Ну нічого. Зачекай, я тобі згадаю знак. Будеш плакати, та дарма, бо жалю в мене нема. От ворока, всі козли, розумніші, ніж були, та здаватися негоже, тут рішучість допоможеш. Як же буде, що робити, як мені їх обдурити? О, щоб в хату зміг зайти, до лисиці буде зайти, на їм мудра голова, знайде вмить такі слова. Добрий день у вашій хаті, ви усі клієнтам раді. Що хотів, розказуй, не тягни. Та не знаю, як сказати, хочу імідж поміняти, зняти кеди, шапку і штани. Я не зовсім зрозуміла, що ти хочеш, мовчасті. Не приховуй, краще правду розкажи. Хочу сукню, черевички, довгі вії і косички. Хочу бути добре зі косички. Без проблем. Одне питання. Маєш манію в кармані? Якщо не маєш, то і ти. Все віддам на свіже м'ясо. Знаю, ти на м'ясо ласа. Слово честі, все віддам тобі. Кажеш, в образі кози? Скільки їх живе в хати? Хочу рівну половину. Половину, кажеш? Половину, 4-5. Ой, як важко рахувати. 3 тобі, 4 наші. Обдурила ти, як завжди. Треба було в школі вчитися, а тепер вже як годиться. Добре, добре, мумо лиско доробити. Зняти неохота. Ей, дівчатка, поспішіть. Ось клієнт вам. Одягніть. Thank you.
скорлупи в небі. Нагадаю тобі я, половину кіс моя. Добре, добре, повернуся, ти чекай. Ну іди вже, вовче, поспішай. І справді м'яса захотілося. Добре, повернуся, ти чекай.